Що ж, шановні учасники, ми раді вітати вас на онлайн-тренінгу «Зелена хімія для промисловості, інновації та інструменти для сталого розвитку». Захід організований Центром ресурсоефективного та чистого виробництва у партнерстві з Центром зеленої хімії та зеленої інженерії Єльського університету. В рамках проєкту Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО глобальна програма інновацій та мереж у зеленій хімії, який фінансується Глобальним екологічним фондом. Мене звуть Катерина Романова, експертка з комунікації Центру ресурсоефективного та чистого виробництва, і дозвольте бути модераторкою даного тренінгу. І я пропоную розпочати із вітальним слів і передаю слово директору Центру ресурсоефективного та чистого виробництва Андрію Варфоломеєву. Прошу, Андрію. Дякую, Катерина. Я хочу привітати всіх учасників. Я не нас сказала, поставте на сама. Будь ласка. Почнемо заново. Хочу привітати усіх учасників від імені Центру ресурсоефективного та чистого виробництва та глобальної програми інновацій та мереж у зеленій хімії. Ця програма має на меті промотувати раціональне управління хімічними речовинами шляхом розбудови потенціалу країн-учасників, впровадження інновацій та створення глобальної мережі зеленої хімії, що сприятиме підвищенню обізнаності, підтримці та впровадженню рішень у сфері зеленої хімії. Програма виконується Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку та Єльським університетом за фінансування Глобального екологічного фонду. Хочу подякувати цим організаціям, а також Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів України за те, що надали можливість реалізувати таку ініціативу в Україні. Думаю, це надзвичайно на часі для нашої країни, адже незважаючи на війну, ми активно рухаємося у напрямку приєднання до Європейського Союзу та реалізації Європейського зеленого курсу. Україна вже розпочала велику реформу національної системи хімічної безпеки і управління хімічною продукцією. Зокрема, положення базових європейських технічних регламентів у сфері хімічної безпеки, CLP та REACH вступлять у силу буквально за місяць. Загалом програма побудована на 3 компонентах, і ми запрошуємо вас активно до них долучатися. Компонент 1 – це інноваційна та інклюзивна мережа зеленої хімії для розбудови потенціалу. Компонент спрямований на розвиток глобальної мережі у сфері зеленої хімії, яка включатиме науковців, підприємців, представників уряду та промисловості. Така мережа формує екосистему зеленої хімії, сприяє комунікації, обміну інформації та навчанню. Саме за цим компонентом американським хімічним співтовариством цього літа була запущена платформа «Зелена хімія для сталості». На платформі можна знайти актуальні інформаційні матеріали, можливості для фінансування і таке інше. Я бачу повідомлення від них у соцмережах, що вони розшукують свого ювілейного 1000-го учасника, тож поспішіть, можливо, ви встигнете. І хочу тільки сказати, що серед всіх, хто сьогодні буде виступати, всі вже є частиною цієї платформи і доєдналися до неї. Компонент 2 програми – це програма акселерації зеленої хімії. Це компонент зосереджений на створенні та реалізації багаторічних акселераційних програм у цілих країнах, спрямованих на виявлення та розвиток перспективних технологій, підтримку інноваторів та підприємців. Вже наступного року у рамках цього компоненту ми запустимо акселератор зеленої хімії, до якого запрошую долучитися зацікавлених. Перш за все, це представники науки, стартапери, ті, хто хочуть розвивати свої інноваційні проекти, але також ми і в очікуванні промислових партнерів. Цьогоріч ми провели перший в Україні хакатон із зеленої хімії. Як на мене, це був визначний досвід. І, звісно, ми повторимо його у 2025 році. Компонент 3 – це альтернативи зеленої хімії. Цей компонент має на меті продемонструвати доступні альтернативи та потенціал зеленої хімії у кожній з 6 країн-учасниць програми. Саме за цим компонентом проходить наш сьогоднішній тренінг, короткий тренінг, і ми підготували для вас приклади практичних рішень для задач із зеленої хімії.
До речі, якщо вас цікавить отримання додаткових знань, ви можете перевірити розділ «Центр знань» на нашому сайті. Там є короткі навчальні курси, після проходження яких можна отримати сертифікат. Також маємо плани у наступному році погодити з Національною агенцією державної служби короткотермінову програму саме для держслужбовців щодо циркулярної економіки. Ну і щодо компоненту 3, маю сказати, що ми шукаємо українське демонстраційне підприємство, разом з яким ми зможемо продемонструвати, впровадити та пілотувати за підтримки проєкту саме зелені альтернативи в Україні. Повертаючись до тренінгу, хочеться побажати вам із користю провести час. Це останній захід проєкту у цьому році. Передноворічний, а точніше передріздвяний настрій вже потроху нас захоплює, тому я особливо вдячний вам за жагу до нових знань та за активність. Дуже дякую, Андрію, і за привітання, і побажання для всіх учасників. А зараз про інноваційні підходи та тренди зеленої хімії для промисловості, огляд міжнародних норм і вимог, приклади застосування принципів зеленої хімії і навіть практичну вправу нам розповість і проведе Олександр Хохотва, експерт з хімічного менеджменту, Центр ресурсоефективного та чистого виробництва. Олександре, будь ласка. Доброго дня, шановні учасники. В сьогоднішньому моїй презентації я би торкнувся наступних тем. Отже, на початку ми оглянемо, власне, кілька міжнародних норм і вимог, які є в промисловості, і вони стосуються саме сфери використання хімічних речовин. Зокрема, ми розглянемо, яким чином вони стосуються речовин, які відносять до так званих стійких органічних забруднювачів. Далі розкажу вам про основні підходи зеленої хімії до зниження токсичності речовин і до заміщення токсичних речовин, які використовують в промисловості. Далі будуть приклади інструментів зеленої хімії для підприємств і приклади застосування зеленої хімії на підприємствах України. Отже, почнемо з регламенту REACH. Абревіатура REACH розшифровується як реєстрація, оцінка, дозвіл і обмеження хімічних речовин. Вона набула чинності з червня 2007 року, і мета цього регламенту – забезпечити високий рівень охорони здоров'я населення і довкілля. І вимоги цього регламенту стосуються як хімічних речовин самих по собі в індивідуальному стані, так і до суміші, де вони входять в склад цих сумішей. Стосуються вони і виробництва, і поставок на ринок, і, власне, стадії застосування речовин. Регламент REACH стимулює і заохочує інновації, таким чином підвищуючи конкурентоспроможність. І цей регламент покликаний заохочувати розвиток альтернативних методів оцінки ступеня небезпечності речовин. У Європейському Союзі підприємства хімічної промисловості зобов'язані надавати інформацію про хімічні речовини, які виготовляються і імпортуються. І ця інформація зберігається централізовано у базі даних Європейського хімічного агентства, і який координує, власне, весь цей процес. Як я казав, вимоги регламенту стосуються не тільки виробників, дистриб'юторів, постачальників хімічних речовин, а таких і тих компаній, які їх використовують. Наприклад, виробники хромованих ванн були дещо здивовані, коли виявили, що їхня діяльність підпадає під дію правил REACH, і вони мають в рамках цього певні юридичні зобов'язання. Регламент REACH стосується виробників продукції, кінцевої продукції, не тільки хімічної, а власне кінцевих товарів, які потрапляють на ринок, і тому він встановлює обмеження на використання певних небезпечних речовин, щоб ці речовини не потрапили в кінцеву продукцію. Наприклад, це офісне обладнання, шкільне приладдя, тканини чи якісь такі деталі електронних виробів. Основними елементами, найважливішими елементами регламенту REACH є реєстрація, тобто всі хімічні речовини повинні бути зареєстровані за винятком буквально низки речовин, які виводяться з-під дії цього регламенту.
Вони повинні бути зареєстровані виробниками або імпортерами у Європейському хімічному агентстві. Реєстрація передбачає, що виробники і імпортери повинні надавати технічне досьє для хімічних речовин, які виготовляються від кількості більше, ніж 1 тонна на рік, і якщо вони імпортуються в кількості більше 10 тонн. Далі, оцінка. Оцінка якості технічного досьє та пропозицій промисловості щодо проведення нових випробувань на хребетних тваринах для хімічних речовин проводиться Європейським хімічним агентством. Також агентство координує проведення поглибленої оцінки рівня небезпечності вже зареєстрованих хімічних речовин відповідними компетентними органами держав-членів Європейського Союзу. І ці дослідження мають на меті визначити речовини, в яких знато низький ризик при використанні. І це стане підґрунтям для виведення з ринку певних особливо небезпечних речовин або накладання якихось обмежень на їх використання. Далі ще одним елементом цього регламенту є дозвіл. Тобто для хімічних речовин, які характеризуються особливо небезпечними властивостями, такими як канцерогенність, мутагенність, токсичність для репродуктивної системи, скажімо, або їх стійкість до біологічного складання, необхідно отримати дозвіл на тимчасове використання або надання на ринку якогось обмеженого використання з метою того, щоб поступово вивести його з обігу назавжди. Агентство публікує перелік особливо небезпечних речовин, кандидатів, які підпадають під цю категорію, і перелік таких кандидатів регулярно збільшується. Обмеження. Виробництво і постачання на ринок або використання конкретних особливо небезпечних речовин з високим ступенем ризику може і повинно, власне, бути обмежене і заборонене. Постановою Кабміну від 23 липня 2024 року затверджено технічний регламент щодо безпечності хімічної продукції. І цей регламент набуде чинності 26 січня 2025 року, тобто буквально за 1,5 місяці. Регламент розроблений на основі регламенту ЄС про реєстрацію, оцінку, авторизацію обмеження хімічних речовин, про які ми тільки що говорили. Дія регламенту аналогічно поширюється на хімічну продукцію, яка імпортується, постачається на ринок або виготовляється на території України. Хімічна продукція не може бути надана на ринок України, якщо вона не відповідає цьому регламенту. Крім того, постановою передбачено перехідний період в 1 рік, протягом якого хімічна продукція, яка надана на ринок до набрання чинності цієї постанови і не відповідає вимогам технічного регламенту, може перебувати на ринку протягом певного часу, тобто в даному випадку до 26 січня 2026 року. Державну реєстрацію здійснює Міністерство екології на підставі поданої заяви, технічного досьє і звіту про безпеку хімічної продукції. Якщо є позитивне рішення, то хімічна речовина вноситься до Державного реєстру хімічних речовин. Крім того, для хімречовин, які повинні бути зареєстровані в державних органах, в кількості не менше 10 тонн на рік для одного заявника на державну реєстрацію повинна бути проведена оцінка безпечності хімічної речовини і, відповідно, складається звіт. Державна реєстрація хімічних речовин, які зареєстровані в Європейському Союзі, здійснюється за спрощеною процедурою. А для небезпечної хімічної продукції, відповідно до класифікації технічного регламенту, класифікації небезпеки, маркування і пакування хімічної продукції, постачальник продукції зобов'язаний надавати споживачу паспорт безпеки хімічної продукції. У січні минулого року 5 держав, членів Європейського Союзу, це Данія, Німеччина, Нідерланди, Норвегія і Швеція, підготували і подали до Європейського хімічного агентства пропозицію щодо обмеження, відповідно до регламенту РІЧ, ряду речовин, які є поліфторованими алкільними сполуками, тому що вони
Їх виробництво, розміщення на ринку і використання недостатньо контролюється, і, відповідно, воно повинно регулюватися регламентом про реєстрацію, оцінку і обмеження хімікатів REACH. Ця пропозиція про запропоновані обмеження розглядаються комітетами з оцінки ризиків і соціально-економічному аналізу. За цей час отримано тисячі різних пропозицій, тобто відбувається інтенсивне обговорення даної пропозиції від 5 країн. Було опубліковано досліджено детально досьє щодо заборони близько 10 тисяч поліфторованих сполук, які використовуються в найрізноманітніших галузях промисловості. І загалом тенденція йде до того, що в рамках регламенту REACH поліфторовані речовини будуть заборонені поступово. Оскільки галузей, де споживаються ці речовини, достатньо велика кількість, вони розглядаються поступово, крок за кроком, і, скажімо, з літа і буквально до листопада цього року розглядалися галузі, які тут показані на слайді. Це галузь технології покриття металів, нафтодобувна, гірничодобувна промисловість, текстильна промисловість, шкіряна і матеріали, які контактують з харчовими речовинами. На даному етапі поки що під обмеження не попали ПФАС, які використовуються в холодильній техніці, але це справа часу, і, в принципі, ці промисловці вже трошки напружилися, тому що, власне, це питання часу, що й до них дійде. Якщо ці обмеження будуть реально прийняті, вони вступлять в силу з 2025 року, і для переходу на альтернативні речовини і альтернативні технології буде виділено приблизно 18 місяців. Звичайно, проект поки що передбачає ряд таких послаблень і виключень, але це, знову ж таки, як я кажу, справа часу, коли ці обмеження вступлять в силу. Є ще одна директива стосовно використання небезпечних речовин. Вона чинна з 1 липня 2006 року. Вона була введена для обмеження використання небезпечних речовин в окремих типах електротехнічного і електронного обладнання. Тобто не в усіх абсолютно, а поки що виділяється 11 категорій таких виробів, на які поширюється дія цієї директиви. Директива створювалася для захисту здоров'я людей і довкілля, також для того, щоб гарантувати можливість безпечного повторного використання і повторної утилізації електричних і електронних товарів. На момент, коли вперше ця директива була прийнята і введена в дію, вона містила 6 сполук, перші в цій таблиці, тобто це важкі метали і полібромовані дифеніли – це речовини, які відносять до стійких органічних забруднювачів. Вони на сьогоднішній день заборонені використанням Стокгольмської конвенції, яку Україна також ратифікувала. У 2019 році перелік речовин, які підпадають під директиву, був розширений, туди додали 4 фталати. Ці речовини, 10 штук, які заборонені до використання в електричних і електронних приладах. Наразі розглядаються кандидати до включення в цей перелік заборонених речовин. Це бісфенол А, який використовується у друкованих платах, і також середньоланцюгові хлоровані парафіни. Поки що вони дозволені в окремих галузях не електричний, а не електронний, дозволені як замісник коротколанцюгових хлорованих парафінів, тому що коротколанцюгові парафіни заборонені вже давно Стокгольмською конвенцією, середньоланцюгові ще дозволені, але, як бачимо, перелік галузей, де ці заборони вступлять в силу, він, в принципі, розширюється. Отже, ми доходимо до моменту, що необхідні більш безпечні продукти, і вони повинні бути розроблені і виготовлені таким чином, щоб вони зберігали свою функціональну ефективність, тому що хімікати розробляють з певною метою, а не для того, щоб вони просто були. Але при цьому треба розуміти, що токсичність повинна бути мінімальна або взагалі відсутня. Отже, розробляючи хімічні речовини, особливо для промислового використання, необхідно враховувати такі види небезпеки, як токсикологічні, тобто це канцерогенність, вплив на репродуктивну систему, вплив на розвиток, вплив на нервову систему, потенціал глобального потепління і руйнування озону. Також необхідно обов'язково, до цього ще окремо торкнемося сьогодні,
уникати речовин, які здатні до біонакопичення, тобто вони стійкі в довкіллі. Серед фізичних чинників до факторів безпеки ми відносимо безпечність вибухів, щоб вони не були легкозаймистими і корозійно-неагресивними. При цьому враховують такі фізичні хімічні властивості, як розчинність у воді, розчинність в органічних сполуках у жирах, їх легкість, здатність до окислення, їх кислотно-основний потенціал, якщо це речовина чи часточка, яка у них площі поверхні, і її здатність до поляризації, тому що всі ці показники, вони, власне, тим чи іншим чином будуть впливати на здатність до поширення в довкіллі, до їх трансформації хімічної, біологічної, внаслідок дії природних різних чинників. Вони будуть впливати на здатність до накопичення живих організмів і до руйнування. Тобто вони можуть бути або стійкими, або навпаки легко руйнуватися. Тобто питання стоїть в першу чергу створити речовини зі зниженою токсичністю. Це один з ключових принципів зеленої хімії, тому що зелена хімія – це не просто зелені технології, які екологічно безпечні. У них один з ключових принципів в основі зеленої хімії лежить превентивний, тобто уникати відходів, щоб вони не утворилися, або вони легко біологічно руйнувалися. І, відповідно, уникати синтезу і утворення речовин, які мають підвищену токсичність. Тобто речовини вихідні можуть бути відносно безпечними, але токсичні речовини можуть утворюватися на проміжних стадіях. Тобто це також варіант нехороший, скажімо так, і в рамках зеленої хімії необхідно його уникати. Отже, яким чином можна створювати речовини, в яких понижена токсичність? В першу чергу це управляти хімічними зв'язками і функціональними групами. Тобто на сьогоднішній день відомо, що є певні функціональні групи, які мають підвищений потенціал до токсичності, відповідно, уникаючи цих груп в складі хімічної речовини, можна знизити їх токсичність. Ще одним підходом до створення безпечних речовин або менш токсичних є модифікація або припинення біологічного шляху. Тобто токсичність виникає при взаємодії хімічної речовини із біологічним об'єктом, і якщо ця речовина не включається, не контактує з живими організмами, або вірніше вона може контактувати, але вона яким чином не взаємодіє ні з якими біологічними системами, то відповідно і про токсичність говорити нема потреби. Одним з підходів до синтезу, цілеспрямованого синтезу, свідомого синтезу безпечних речовин зеленої хімії є молекулярний дизайн. Тому що певні показники, скажімо, молекул і властивості, вони відомі. Якщо можна якимось чином контролювати, легко регулювати біологічну доступність, то, скажімо, стосовно механізму дії і взаємодії хімічної речовини з живими об'єктами, які вивчають токсикодинаміка, це сфера дещо складна, не до кінця вивчена. Отже, це комплексна проблема, молекулярний дизайн і дослідження токсичності речовини, яка на сьогоднішній день вирішується, але повільно, і робота в цьому напрямку продовжується. Одним із підходів до прогнозування токсичності речовини є підхід, який називається кількісне співвідношення структури властивості. Тобто це програмні комплекси, які досліджують склад речовини, наявність функціональних груп, їх хімічне оточення в складі молекули, просторове розміщення, і таким чином, маючи певну базу даних, можна спрогнозувати до, власне, синтезу речовини і до проведення натурних випробувань, яка може бути токсичність. Передбачається в цьому підході, що подібні речовини поводяться подібним чином, і поведінка речовини визначається її структурою. Тобто спостерігається, прослідковується прямий зв'язок між структурою і токсичними властивостями речовини. Такий підхід використовують, коли недостатньо даних, а їх, в принципі, недостатньо для більшості хімічних речовин. Не всі речовини пройдуть лабораторні випробування, тому що це займає по часу кілька років, це велика кількість тестів, це піддослідні тварини, і по вартості це кілька мільйонів євро на одну речовину.
І в будь-якому разі дослідження все одно будуть проведені, але вони будуть значно коротші і значно дешевше, і краще взагалі спрогнозувати токсичність речовини, ніж взагалі не мати про це ніякої уяви. Ще одним підходом до підвищення безпечності речовин є створення продуктів, які біологічно розкладаються наприкінці життєвого циклу. Тобто біологічне розкладання – це процес, коли мікроорганізми руйнують, перетворюють, змінюють структуру хімічної речовини, яка в довкілля потрапила. Вважається, що біорозкладність достатньо повна, це на 60-70% органічного вуглецю протягом 28 діб. Ця речовина повністю біорозклалася. Але не всі речовини складаються повністю, і вони не всі складаються з однаковою швидкістю. Наприклад, з папером дещо простіше, він складається швидше, от пластмаси складаються сотні років, чому, власне, і стоїть тренд сьогоднішній про створення пластмас, які можна повторно переробляти, або пластмаси, які виготовлені не з нафтової сировини, щоб вони руйнувалися швидше. Швидкість біологічного складання залежить як від самих мікроорганізмів, так і від структури молекул. Тобто структуру молекул можна прогнозувати, конструювати зарані таким чином, щоб вона була більш придатна, більш їстівна, скажімо так, для мікроорганізмів. І, знову ж таки, є програмне забезпечення на сьогоднішній день, яке може проаналізувати структуру хімічної речовини, наявність певних функціональних груп і зв'язків, і можна передбачити, наскільки повно і наскільки швидко буде розкладатися молекула. Це може дні може бути, а може бути роки. І реальні приклади використання цього підходу, який називається дизайн для біорозкладання. Наприклад, пластифікатор на сьогоднішній день. Це проблема, вони використовуються в пластиках, особливо велика кількість пластифікаторів використовується в технології виготовлення ПВХ, полівінілхлориду, тому що вони надають цього матеріалу гнучкості і міцності. Один з пластифікаторів дибензоат дипропіленгліколю в процесі контакту з мікроорганізмами перетворюється на монобензоат, який, власне, є токсичним, і на цій стадії бактерії гинуть і біорозклад припиняється. Натомість був розроблений інший його замінник, який дуже подібний, але він має лінійну ланцюгову структуру вуглецеву, тобто без відгалужень. І, як виявилося, ця речовина значно більш придатна до біологічного складання, тобто вона в першу чергу є пластифікатором і свою функцію в складі ПВХ виконує цілком успішно, але пластифікатор, потрапляючи до довкілля, руйнується до 1,5 пентандіолу і далі до СО2 і води, тобто речовина цілком біорозкладна. Ще іншими прикладами розробки молекул, які біологічно складаються, є мийні засоби і антибактеріальні, це як приклади тут показані. Знову ж таки, подібний приклад в мийних засобах молекула поверхнево активної речовини має розгалужену структуру, і вона дуже стійка, достатньо стійка до біологічного складання, складається повільно, неповно, довго. Замість цього цю речовину було виведено з обігу і замінено на іншу, на алкилбензилсульфонат, який має подібну структуру, ароматичне кільце і гідрофільну частину натрій сульфату, але довгий лінійний вуглецевий хвіст, і ця речовина має високу здатність до біологічного складання. В антибактеріальних засобах використовували раніше триклозан, можливо, ви бачили рекламні ролики, бачили, він використовувався в зубних пастах. Як виявилося, ця речовина досить стійка, тобто в обмежених використаннях, коли треба реально малими кількостями стерилізувати, скажімо, операційне поле в хірургії – це нормальний варіант, але запускати триклозан в продукти масового вжитку виявилося недоцільно. Це речовина відносно токсична і так біологічно бактеріально небезпечна. І заміна вона була іншою, дещо подібною, але яка має високу біорозкладність. Іншим підходом до створення безпечних речовин, які використовуються в промислових масштабах, це використання відновлювальної сировини.
Сировина повинна бути відновлюваною, але не вичерпною, якщо це можливо економічно і технічно. В першу чергу, звичайно, але не виключно, ми маємо на увазі рослинну сировину, оскільки запаси її великі, і перелік хімічних речовин, які знаходяться в складі рослинної сировини, достатньо широкий, і спектр застосування достатньо об'ємний. Відновлювана сировина використовується в смолах, в полімерах, в композитних матеріалах, в піноматеріалах, і навіть вона може бути замінником шкіри. До відновлюваної сировини, крім власне рослин і продуктів з них типу лігніни і целюлози, також ми відносимо і, наприклад, куряче пір'я. Тобто це якби тваринного походження продукт, але також є відходом з нульовою вартістю, а тим не менше цінністю з точки зору сировини до хімічної промисловості. В процесі виробництва такої сировини і переробки її споживається менше води і менше енергії, ніж якщо за вихідну сировину брати нафту. Відновлюваною сировиною є біомаса, також сільськогосподарські відходи і вуглекислий газ, парниковий газ. Він виділяється, обов'язково його брати безпосередньо з повітря, він може бути відходом, скажімо так, який утворюється в процесі хімічних перетворень чи в процесі синтезу, тобто він там в більших концентраціях і його більш економічно доцільно залучати в хімічні перетворення. Біологічна сировина – це не тільки лабораторні дослідження, але ці речовини і похідні з природної сировини широко використовуються великими хімічними концернами по всьому світу. Тобто це тренд, який є і він наростає щороку, тому компанії, які хочуть бути в тренді, вони повинні це досить брати також собі на озброєння. Детальніше розглянемо про типи сировини рослинного походження, які на сьогоднішній день можуть бути і власне використовуються для потреб промисловості. В першу чергу це вуглеводна сировина. Вуглеводи існують в природі в кількох формах. Це цукроза, яка виділяється з цукрових буряків і цукрової тростини. Власне, сировина подрібнюється і водою звідти ця речовина вимивається. Далі це крохмаль, яка є полімером глюкози, також легко відділяється, наприклад, з кукурузи, з картоплі або із там, ще якихось інших культур. І вона легко розщеплюється, гідролізує до стадії глюкози. Величезна кількість целюлози, також яка є природним полімером, міститься у деревній частині рослин, вона розщеплюється ферментами також до глюкози. На сьогоднішній день існують технології. Якщо, скажімо, спирти, етанол той же отримували збродженням цукрових і крохмальних культур, то на сьогоднішній день давно вже є технології, які ферментно розщеплюють целюлозу до глюкози, яка також зброджується дотриманням етанолу, а етанол відноситься до розчинників зелених, так званих зелених розчинників, які заохочуються до використання в промисловості замість інших більш токсичних. Олії і терпени. Вони виділяються з насіння деяких рослин, екстрагуються, скажімо, гексаном, і потім гексан відганяється як розчинник, і він циркулює в процесі переробки сировини рослини, а олії потім йдуть для виготовлення фармацевтичних препаратів, наприклад. Терпени отримують з каучукових дерев, і парова дистиляція використовується для вилучення терпенів із таких джерел, як біомаса сосни або з цитрусових дерев. Знову ж таки, парфумерна косметична промисловість цілком охоче б їх використовувала і використовує. Білкова сировина. Насіння злаків можна використовуватися як джерела рослинного білку. Таке насіння використовують як продукт харчування, воно є потенційно корисним як хімічна сировина, а трансгенні рослини можна використовувати для виготовлення спеціальних білків, наприклад, лікарських засобів. Як один з прикладів використання рослинної сировини, після варки
деревини чи деревної маси отримують целюлозу, яка йде на виготовлення паперу. Також після ферментного розщеплення целюлози до глюкози, зброджуючи елементарні цукри, можна отримувати біоетанол, і, власне, так і використовують. Після виварювання варіння деревини утворюються лігніни, чорні щелока, з яких вилучають лігнін чи чорним порошком із складною структурою. І на сьогоднішній день є міжнародні проекти по використанню лігніну, оскільки лігніну в деревині не менше третини, іноді там більше, десь там 30-40%. Велика частка лігніну, куди ж його дівати? Наприклад, його можна спалювати, отримати чорний пігмент для виготовлення фарби для друкарської промисловості. Крім того, лігнін за своєю структурою є поліфенольним комплексом, і використовуючи нові технології селективного, економічного ферментного руйнування лігніну, можна отримувати ряд більш простих фенолів ненафтового походження, які є дуже цінною сировиною, так званими базовими хімікатами для хімічної промисловості. Тобто феноли можна отримувати не тільки при перегонці нафти і крекінгу нафти, але і з рослинної сировини, яка є відновлюваним ресурсом і генерується щороку у колосальних кількостях у масштабах планети. На сьогоднішній день, якщо розглядати хімічні продукти, базові хімічні речовини, які мають рослинне походження, то це оці. Це не повний перелік, це найбільш поширені речовини, але саме вони взяті на озброєння тими компаніями, провідними хімічними концернами, про які я раніше говорив. Частина з цих речовин є, власне, використовуються прямо як вони є, як харчові добавки, як лікарські засоби, або вони є стартовими речовинами для синтезу більш складних молекул, зокрема і фармацевтичній промисловості. Приклад використання, про який я трошки згадував, це лігнін, який після спалення може бути застосований для виготовлення картриджів для принтерів. Біотонер включає в себе сировину з кукурудзи, сої, цукрової тростини і інших відновлюваних матеріалів, і в такому тонері вага біокомпонентів на сьогоднішній день в залежності від виробника досягає до 30% і від маси, власне, тонера. І на сьогоднішній день ведуться розробки, щоб збільшити біоскладову тонера до 50%. Такі розробки підтримуються провідними компаніями, які виготовляють принтери, зокрема той же Hewlett Packard чи Epson. Тобто це не просто лабораторні дослідження, це розробки, які впроваджені безпосередньо у виробництво. Ще одним підходом до зниження небезпечності хімічних процесів промисловості є використання більш безпечних розчинників і більш безпечних допоміжних реагентів. На розчинники припадає переважна частка відходів при синтезі, хімічних синтезах і у виробничих процесах, крім того, що розчинники самі по собі є часто досить токсичними або легкозаймистими речовинами, вони можуть бути і корозійно-агресивними, наприклад, хлоровмісні, деякі хлоровмісні розчинники. Розчинники часто легкі, вони сприяють забрудненню повітря, крім того, вони можуть бути і водорозчинними, таким чином вони можуть мігрувати з водою, потрапляти в підземні горизонти, потрапляти в ґрунт і сумарно призводити до підвищення ризику негативних впливів як на працівників у виробничих умовах, так і можуть легко поширюватися у довкіллі з потоками повітря і води. Звичайно, де це можливо, намагаються регенерувати і повторно використовувати такі розчинники, але це достатньо енергоємкий процес, пов'язаний з дистиляцією. І тому для того, щоб якось усунути хоча б частково ці недоліки, хіміки почали шукати більш безпечні рішення. І в традиційних розчинниках, от ми бачимо, тут є хлороформ, 4-хлористий вуглець, дихлорметан, тобто хлоровані вуглеводні, також ароматичні вуглеводні, це бензол, толол, ексилол і кетони.
А також окремо виділяє фторвуглеводні, які є розчинниками, вони ж є озоноруйнуючими речовинами, і в рамках Стокгольмської конвенції вони є стійкими органічними забруднювачами, які обмежені або заборонені до використання, і заборонені вони Монреальським протоколом. Також більше частково обмежені і заборонені до використання. Стосовно розчинників, підбираючи розчинник, треба враховувати, який буде кінцевий продукт, це будуть лаки чи фарби. Вони використовуються у самому виробничому процесі, яким чином вони будуть використані. Це може бути просто як розчинник, це буде компонент кінцевої продукції, це він може потім стати, власне, частиною самої молекули кінцевого продукту. Розчинники використовуються для екстракції, для розділення, для очищення проміжних продуктів і для, власне, очищення, тобто як розчинник для видалення фарб, мастил на етапах знежирення. Традиційно розчинники мають певну власну токсичність, зокрема це галогеновані розчинники, вони є, можливо, канцерогенами для людини, але точно негативно впливають на печінку. Розчинники часто є займистими сполуками з низькою температурою спалаху і самозаймання. Вони часто є вибухонебезпечними, тобто вибух може статися навіть при низьких концентраціях пару розчинника у повітрі робочої зони. Багато розчинників, особливо галогенованих, є озоноруйнівними речовинами, і вони ж є, особливо фторхлоруглеводні, парниковими газами з достатньо великим потенціалом глобального потепління, який тисячократно більший, ніж, власне, вуглекислого газу. Якщо розглянути по галузях промисловості, де найбільше використовуються розчинники, то, як видно, це в першу чергу фарби і покриття, і фармацевтичні препарати. Особливо фарби покриття, тому що фарби є на основі органічних розчинників, є фарби на водній емульсії, але навіть там у них все одно є певна частка органічних розчинників, які необхідні для того, щоб ефективно змішати усі вихідні компоненти. Вибираючи розчинник, необхідно дивитися на його реакційну здатність, на те, наскільки він сумісний з іншими речовинами, які будуть використані в процесі синтезу чи хімічної якоїсь реакції, на те, яка якість продукції утвориться, тому що сама ідея замінити розчинник не повинна бути самоцінною сама по собі, тому що смисл промислового підприємства, його функціонування – це отримати продукт хорошої, прийнятної якості. Відповідно, всі заміни в напрямку екологізації, вони чудові, вони вітаються, але вони повинні не погіршувати якість кінцевого продукту. Також, вибираючи розчинник, звертають увагу на безпеку, на його показники безпеки, тобто на те, який у нього тиск насиченої пари, який у нього поріг виявлення запаху, гранично допустимі концентрації в рівні впливу, скажімо, які у нього температури самозаймання і спалаху. З точки зору зеленої хімії, підбираючи розчинник, необхідно звертати увагу на його інші показники, якби не зовсім хімічні, тобто вони важливі більш з екологічної точки зору, аніж з виробничої. Це показники, такі як потенціал утворення парникового ефекту, які продукти утворюються при згоранні цього розчинника, якщо він горючий, який в нього логарифм розподілу октанового, тобто наскільки він жиророзчинний, контактує з жирами, чи він тільки водорозчинний. Наскільки він є токсичним для водних організмів, для людини, чи він сприяє закисленню середовища, чи він стійкий в довкіллі. Чи можна його регенерувати, яка в нього температура кипіння, чи утворює він ізотропні суміші з водою, чи з іншими розчинниками, які також є в процесі хімічного синтезу. Враховуючи всю цю складність і проблемність підбору коректного розчинника, щоб він був не тільки функціонально потрібний, але і екологічно безпечний, керівництво компанії GlaxoSmithKline розробило керівництво з вибору розчинника. Тобто це практичний посібник, який регулярно переглядається і розширюється.
Кожен розчинник оцінюється по шкалі від 1 до 10, і для зручності його позначають кольором. Тобто зеленим позначено більш зелені, скажімо так, розчинники, показники і характеристики, а червоним – це ті речовини, які треба уникати по можливості, тому що за певними показниками їх впливу на довкілля і людину вони є неприйнятними. Тобто це керівництво полегшує роботу промисловцям, дослідникам у завданні вибору розчинників. На сьогоднішній день є кілька стратегій заміни розчинників. Перше – це, власне, уникати самих розчинників, тобто або мінімізувати їх використання, або, можливо, зробляти процес, в якому розчинник взагалі не потрібен. Або використовувати менш токсичні розчинники, наприклад, той же етанол відносять до зелених розчинників, якщо можна ним замінити хлоровані вуглеводні, це було б чудово. Ще однією стратегією є використання розчинників з відновлювальної сировини. Знову ж таки, той же етанол в дану категорію цілком чудово попадає. І уникати використання таких органічних сполук. Зеленими альтернативами є реакції, які протікають без розчинників. Є розчинники на водній основі, тобто, якщо можна замість розчинника органічно використовувати воду, це буде чудово. Сучасним трендом є використання надкритичних рідин, тобто це вуглекислий газ, який знаходиться при певній температурі і тиску, він, власне, стає вже не газом, а рідиною з чудовими екстрагувальними властивостями. Тобто він є відмінним розчинником, але при зміні зовнішніх умов, скажімо, при пониженні тиску він випаровується, тобто його легко регенерувати, повністю без сліда відігнати із реакційної суміші, при цьому, що він сам по собі є нетоксичним. Ну і дещо екзотично, але тим не менше напрям цей розвивається, це використання іонних рідин. Якщо розглядати процес хімічної взаємодії без використання розчинника, то одним з підходів є механохімічні реакції. Тобто це фізично активована хімія, коли у млині знаходяться сталеві кулі, і вони перемішуються разом із реагуючими компонентами. Там відбувається рух, перетирання, тертя, удари. В місці удару короткочасно виникає висока температура і високий тиск, і це сприяє протіканню хімічних реакцій. Тобто окремі композиційні матеріали можна використовувати, синтезувати саме у таких млинах при цілком нормальних зовнішніх умовах, тобто не підвищуючи штучно тиск реакційної суміші. Значно частіше механохімічні взаємодії використовують для активації реагуючих компонентів. Наприклад, цей підхід використовують в будівництві, коли розмелюють суміші порошкові для бетону, тому що розмелювання у млинах підвищує площу контакту молекул і бетон, чи часточок, верніше, і бетон утворюється значно більш міцний. Також не зовсім хімічна реакція, а тим не менше таке механічне подрібнення у млинах біологічної сировини дозволяє її активізувати настільки, що починають проявлятися властивості, які не проявляються, коли часточки рослинної сировини більшого розміру, наприклад, при приготуванні кормів. З біологічного матеріалу вилучаються речовини, які мають певні властивості антибіотиків. Тобто ці речові матеріали, такі кормові, є добавками для годування худоби, і вони заміщують частину використання фармпрепаратів у ветеринарії. Одним з прикладів, які реально працюють на підприємствах, це використання надкритичного вуглекислого газу для декофеїнізації кави. Тобто замість традиційного методу, коли використовується хлорований органічний розчинник, дихлорметан, він все одно трошки, хоч і мізерно, але залишається в кінцевому продукції, залишався і викликав головний біль, більші концентрації, ну, звичайно, це не при вживанні кави, але при застосуванні розчинника. Міг викликати якісь негативні нервові реакції аж до сплутання свідомості, до нудоти, запаморочення,
то сучасний метод, який використовується на підприємствах харчової промисловості, це декофеїнізація з критичним вуглекислим газом. Реакційна суміш, тобто реактор із кавовими зернами заповнюється вуглекислим газом при температурі 90 градусів по Цельсію і під тиском 250 атмосфер. В таких умовах вуглекислий газ стає рідиною, він чудово вимиває кофеїн із кофейних зерен, потім цей розчин виводиться з зони реактора, при пониженні тиску вуглекислий газ відганяється, а чистий кофеїн, власне, лишається. Очищений СО2 таким чином рециркулюється і може бути багатократно використаний в цьому процесі. Також надкритичний вуглекислий газ використовується і в практиці лабораторного аналізу для хроматографічних аналізів, тобто він заміщає, знову ж таки, певні органічні розчинники, але якщо використати надкритичний вуглекислий газ, то процес протікає не менш ефективно, але точно із значно меншою токсичністю. І ще одним підходом до зниження токсичності в хімічних процесах у промисловості є використання каталізаторів. Каталізатори різко понижують енергію активації реакції і часто підвищують селективність протікання реакції, тобто каталітичні процеси протікають при значно більш помірних умовах температури і тиску і призводять до зменшення кількості відходів, з якими потім треба щось робити. Знижується температура перебігу реакції, тобто сумарно це відповідає досягненню однієї з цілей зеленої хімії, превентивності, тобто уникнення кількості відходів, уникнення токсичних речовин. Їх не тільки використання, але і створення. Одним з прикладів використання каталітичних процесів є відбілювання паперу. Найбільш широко використовують хлор, тому що целюлоза, вона трошки забруднена лігніном, і вона має такий коричневатий колір, як показано на фотографіях внизу. При використанні поліоксометалатів відбувається вибілювання целюлози, причому без відомих токсичних ефектів. І ще одним процесом, достатньо масовим, який використовується на сьогоднішній день у каталітичних процесах, це отримання адипінової кислоти. Адипінова кислота – це продукт масової хімії, виготовляється в кількості приблизно 2,5 мільйони тонн на рік. Тобто масштаби впровадження більше екологічного підходу до синтезу цієї кислоти має колосальний не тільки економічний, але також і екологічний ефект. Адипінова кислота відноситься до відносно базових таких хімічних сполук. Вони використовуються як і сировина для синтезу, для виробництва нейлону. Тобто 90% адипінової кислоти йде на виготовлення нейлону, але також адипінова кислота – це є засіб для видалення накипу, і, як не дивно, вона є харчовою добавкою Е355 як регулятор кислотності. Тобто вона там зареєстрована, вона по факту не використовується, але як мінімум вона точно не заборонена і вона там фігурує в переліку харчових добавок. У традиційному способі стартовою точкою є бензол. Реакція протікає в кілька стадій з використанням важких металів як каталізаторів. Кілька стадій протікають при високому тиску. Там застосовується на останніх стадіях азотна кислота. Вона має високу концентрацію і це сприяє корозії обладнання, тому на сьогоднішній день цей спосіб класичний вже фактично витіснений в багатьох місцях і використовують альтернативний спосіб, який має значно меншу кількість стадій. Стартовою точкою є не бензол, а Д-глюкоза. Це біологічний процес, біологічний ферментативний процес з використанням бактерій Escherichia coli, це кишкова паличка, власне кажучи. Стадій значно менше, використовується тільки остання стадія при підвищеному тиску і отримуємо ту саму адипінову кислоту. Тобто сумарно і вихід більше, і безпечність значно більше на всіх стадіях, і уникаються викиди використання важких металів і азотної кислоти.
Отже, на сьогоднішній день в арсеналі зеленої хімії є кілька підходів, які цілком успішно можуть і вже використовуються для підвищення безпечності протікання виробничих процесів, для безпечності як умов протікання, так і власне використання чи отримання хімічних більш безпечних речовин. Для цього можна як допомогу оцінити нові розробки. Є такий інструмент, який називається оцінка життєвого циклу. Оскільки світ бореться із великою проблемою у вирішенні проблемою загострення екологічних якихось негараздів, то зелена хімія в синергізмі з оцінкою життєвого циклу можуть дати досить потужний позитивний ефект. В той час, як зелена хімія, власне, зосереджується на проєктуванні і розробці більш безпечних речовин, і проєктуванні більш безпечних процесів, щоб мінімізувати чи усунути взагалі до використання небезпечні речовини, інструмент оцінки життєвого циклу оцінює вплив продукту на навколишнє середовище протягом всього життєвого циклу, починаючи від добування сировини і аж до утилізації чи переробки відпрацьованих матеріалів. І як комплексна методологія оцінка життєвого циклу забезпечує цілісне уявлення, тому що аналізує потенційні навантаження на кожній стадії на навколишнє середовище, оцінка життєвого циклу може визначити кількісне навантаження, не просто словесний опис, але також оцінити в цифрах на кожному етапі, і це дозволяє компаніям, які впроваджують або мають на меті впровадити якісь нові розробки, нові інновації. Вони дають можливість оцінити і обґрунтувати вибір, яким чином оптимізувати свої процеси, яким чином розробляти більш екологічно безпечні продукти. Тобто оцінка життєвого циклу є одним із методів аналізу у наборі інструментів промислової хімії. У оцінки життєвого циклу є ряд основних функцій, до яких відносять оцінка екологічного навантаження продукту, процесу або діяльності. Отже, це дає можливість кількісно визначити використання ресурсів і оцінити кількість викидів, оцінити вплив на довкілля кожної стадії на середовище, навколишнє середовище і на здоров'я людини, а також оцінити і реалізувати можливості по вдосконаленню. Основними компонентами оцінки життєвого циклу є визначення границь системи, де проводиться аналіз. Далі інвентаризаційний аналіз, де кількісно відображають використання енергії, матеріалів, тобто відображають матеріальні енергетичні потоки, які розраховуються за допомогою матеріальних і енергетичних балансів. На третьому компоненті ОЖЦ аналізується вплив на довкілля і здоров'я людини, і останнім обов'язковим елементом ОЖЦ є аналіз покращення, який можна реалізувати з використанням таких методів, наприклад, як зелена хімія або дизайн для навколишнього середовища, дизайн для біорозкладання, ну і те, що ми сьогодні вже раніше згадували. В зеленій хімії є 12 принципів, окремі з них можуть бути застосовані для кожної стадії життєвого циклу, а окремі з них тільки більш придатні, найбільш ефективні для однієї з якоїсь стадії. Скажімо, коли ми сьогодні розглядали про створення більш безпечних продуктів, то цей підхід може бути застосований від стадії виробництва і аж до кінця життєвого циклу. Підхід чи принцип використання відновлювальної сировини, біологічного походження більше придатне, більш доцільне, скажімо так, до застосування на етапі видобування, обробки вихідної сировини і отримання матеріалів для подальшого виробництва. А от такі підходи, принципи, як використання каталізатора, наприклад, або здатність до біорозкладання, це принцип 9 і 10, вони застосовані саме для однієї з якоїсь стадії всього життєвого циклу.
Зелена хімія може сприяти покращенню стану довкілля на кожному етапі життєвого циклу, починаючи з добування сировини, на етапі переробки сировини, виготовлення продукції, упакування, транспортування, системи дистрибуції, використання кінцевим споживачем дуже часто саме на етапі споживання спостерігається найбільший екологічний вплив, і також зелена хімія сприяє покращенню екологічного профілю на стадії продукту, на стадії управління в кінці життєвого циклу. В рамках ОЖЦ першим кроком в оцінці технології є визначення меж дослідження. Корисною концепцією є вибір меж дослідженої системи, яка перебуває в межах сфери впливу конкретного підприємства чи виробництва. Це необхідно для того, щоб коли завершиться дослідження і буде встановлено, де саме рекомендовано внести найбільші зміни для отримання кращого екологічного профілю, щоб це, власне, було доступно і реалістично для самого підприємства. Як вже я зазначалося вище, для аналізу інвентаризаційного необхідно мати кілька типів даних, які збираються по всьому життєвому циклу продукту або процесу. І ці показники можуть бути адаптовані для конкретного дослідження і для порівняння впливу процесу і продукту на навколишнє середовище. Частина аналізу по впливу продукції на навколишнє середовище часто є найскладнішою. Це аналіз впливів, якраз на стадії життєвого циклу, оцінки життєвого циклу. І ця стадія найбільш суперечлива, вона найбільш складна, тому що важко досліджувати хімічну долю речовини в довкіллі, що відбувається при транспортуванні, як речовина трансформується, скажімо, в організмі людини чи в природі, і які ризики при цьому спостерігаються і можна очікувати в короткотривалій і довготривалій перспективі. Наприклад, коли ми говоримо про дослідження життєвого циклу процесу відбілювання паперу з використанням хлору, то аналіз впливу можна оцінити потенційні ризики для довкілля і здоров'я людини в певному географічному регіоні. І на найпростішому рівні, якщо, скажімо, ми зменшимо споживання хлорованих сполук для відбілювання, то навіть якщо самі впливи важко порахувати безпосередньо в цифрах, але можна на рівні словесному оцінити, що зменшення споживання хлорованих речовин сприятиме зменшенню цього впливу, навіть якщо це важко поміряти. І нарешті вивчення впливу життєвого циклу продукту чи процесу і визначення метрик для порівняння двох варіантів дозволяє точно визначити, де протягом життєвого циклу виникнуть найбільші екологічні впливи і де можна внести найбільш ефективні зміни. Дослідження життєвого циклу може бути різним за складністю, за масштабами, це впливатиме на вартість, на рівень деталізації, це тривало часто в часі. І це досить може бути коштовно в фінансових витратах для проведення повної оцінки життєвого циклу. Однак найважливішим фактором у будь-якому дослідженні є в даному разі це є прозорість методу, тобто аналіз він є зрозумілим і має в результатах цього. Принципи, у той час, як зелена хімія в першу чергу зосереджена на розробці сталих рішень, сталих альтернатив, оцінка життєвого циклу забезпечує системний підхід до оцінки і до кількісного визначення впливів на навколишнє середовище. І разом, синергічно, вони можуть посилити і прискорити зусилля зі сталого розвитку рядом способів. Такими, як принципи зеленої хімії можуть бути інтегровані в дизайн продукції. Застосовуючи ОЖЦ на ранніх стадіях процесу розробки, компанія може гарантувати, що і зусилля, які прикладені від самого початку, вони дадуть найбільший ефект при впровадженні нових продуктів і нових матеріалів, найбільший
економічний ефект і найменший екологічний вплив. Чим раніше по циклу почнемо, тим більше буде позитивний результат. Оцінка життєвого циклу допомагає визначати сфери життєвого циклу продукту, які мають найбільший негативний вплив на довкілля, і використовуючи принципи зеленої хімії, ті, які ми розглянули, а також і інші, бо їх всього, як я казав, 12, можна вирішувати ряд питань стосовно зменшення загального впливу на довкілля, так і на окремих стадіях, найбільш критичних, які зменшити впливи, які пов'язані з продукцією і процесом їх виробництва. Оцінка життєвого циклу дозволяє здійснювати постійне оцінювання і вдосконалення протягом всього життєвого циклу, оскільки з'являються нові практики зеленої хімії, то це забезпечує механізми для оцінки їх ефективності і виявлення можливостей для подальшого вдосконалення. Цей процес можна постійно оптимізувати, тобто це постійна робота, це не разова акція. Одним з прикладів використання оцінки життєвого циклу в промисловості є дослідження, яке проводилось компанією Procter & Gamble на початку 2000-х років. Побудувавши життєвий цикл прального порошку, ми маємо 5 стадій, таких, якщо грубо виділити. І, власне, завдання стояло зрозуміти, на якій з цих стадій спостерігається найбільший екологічний вплив. І як виявилося, це саме на стадії споживання, як не дивно, використання або споживання продукції, тому що саме тут утворюється найбільша кількість твердих відходів, найбільша кількість викидів вуглекислого газу і токсичності через тверді відходи і викиди в атмосферу. При виробництві енергії для нагрівання води, тобто токсичність і негативні впливи йшли не тільки від самого прального засобу, як хімічних речовин, але також і від умов їх використання, тобто необхідність підігрівання води. Ця стадія найбільше впливала, але виявилося, що також є ще 2 додаткові стадії, де є дещо менші впливи, але також достатньо помітні, тобто саме там можна покращувати ситуацію. Це виробництво прального засобу і остаточна утилізація, яка пов'язана із стічними водами і значним підвищенням біологічного споживання кисню. Користуючись результатами цього аналізу життєвого циклу свого засобу, компанія Procter & Gamble зробила новий продукт, який був придатний для використання в холодній воді, тобто не потрібна тепла вода в процесі прання. Але, як виявилося, споживачі про це були не надто в курсі, або не дуже цим переймалися і продовжували прання в теплій воді. Тобто виникло питання в тому, що це вже було за межами впливу самої компанії. Компанія зробила більш екологічний продукт, але навчати споживачів – це окреме завдання, яке трошки ускладнює задачу всю. І наприкінці презентації хотів би сказати про кілька платформ, кілька інформаційних таких платформ, сайтів, де виробники, де промисловці, дослідники, вчені також можуть брати ідеї для впровадження матеріалів, підвищення рівня знань, рівня освіченості в темі зеленої хімії, також використовувати приклади практичного впровадження принципів зеленої хімії в промисловості. І першою платформою є зелена хімія для сталості. Це глобальна спільнота дослідників, лідерів, які проєктують стале майбутнє з допомогою зеленої хімії. Ця платформа відносно недавно запущена, але вона вже набирає популярності, там вже багато зареєстрованих. І партнерами цієї платформи є Інститут зеленої хімії Американського хімічного товариства, він є основним партнером. Також він працює з Єльським центром зеленої хімії і зеленої інженерії і кількома ресурсами, веб-ресурсами для навчання. Ця платформа є безкоштовним централізованим місцем, де хіміки, інженери і фахівці зі сталого розвитку можуть знайти варіанти фінансування, бути в курсі подій в галузі зеленої хімії, якось сприяти професійному своєму розвитку, ознайомитися з навчальними програмами і ознайомитися з документами, які стосуються хімічної політики.
На платформі є можливість шукати, обмінятися повідомленнями, співпрацювати з людьми із різних секторів, які мають спільні дослідницькі інтереси в сфері зеленої хімії. Це місце для публікації, для розміщення вакансій, інструментів і прикладів впровадження безпечних альтернатив промислового виробництва. Також є доступ до інструменту пошуку публікацій на основі штучного інтелекту. Тобто це дуже цінний ресурс і він набирає популярності, тому, будь ласка, ним можна користуватися. Ще однією платформою є Viridis-Chem, який пропонує хмарну програмну систему, яка саме навчається на основі, знову ж таки, штучного інтелекту і забезпечує оцінку токсичності окремої хімічної речовини, а також і суміші в режимі реального часу. В основному ця платформа заточена під фармацевтичне виробництво, тому що саме фармацевтиця на сьогоднішній день, наскільки я бачу з публікацій, це поле найбільш активної боротьби, конкурентної боротьби за озеленення, тому що будь-яке екологічне покращення автоматично скорочує споживання ресурсів, зменшує кількість відходів і здешевлює собівартість продукції, що є надзвичайно важливим в умовах жорсткої конкуренції на ринку фармпрепаратів. Ця платформа підтримує власну базу даних токсичності з 90 мільйонів хімічних речовин, для яких сумарно є 2,5 мільярди властивостей. Це база власних даних, яка підтримується, є маса моделей прогностичних. І велике сховище з цих даних дозволяє використовувати глибоке машинне навчання для прогнозування токсичності нових речовин і токсичності саме пов'язаної з здоров'ям. Оскільки, як я казав, платформа заточена більше саме під фармацевтичну промисловість. І ще однією платформою, ще одним ресурсом є платформа «Зелена хімія інженерія». Це навчальна платформа, вона була створена в рамках проєкту «Хем-21» – хімічні методи виробництва для фармацевтичної промисловості 21 століття. Платформа існує вже років 7. Знову ж таки, в основному вона заточена саме під навчання і більше під фармацевтичну промисловість. Там є маса ресурсів по використанню розчинників, по метрикам зеленої хімії, про якісь там довідкові матеріали, і вона доповнена книгою, яка розкриває багато актуальних моментів і питань сучасних зелених хімічних технологій. Книжка, на жаль, для безкоштовного завантаження недоступна, вона коштує 150 євро, але якщо дуже комусь треба, то в принципі в онлайн-магазинах її можна там придбати. Ну і наприкінці розглянемо приклади реального впровадження зеленої хімії на підприємствах в Україні. І почати хотілося б знову ж таки з фармкомпанії «Фармак» і її приклад синтезу нафтизину. Це препарат, який широко застосовується в лікувальній практиці для зменшення катаральних явищ і полегшення дихання під час ринітів. В традиційному методі синтезу використовується соляна кислота як каталізатор, і там утворилась велика кількість побічних продуктів сплавляння, низький вихід кінцевого продукту, і утворилась велика кількість відходів, а кінцевий продукт, в принципі, був, ну, скажімо так, не надто чистий, якщо подивитися по даним в табличці справа внизу. Нова технологія передбачала використання розчинника, так, проскочило, тут, так. Використання розчинника трихлорбензолу, він є, в принципі, токсичною речовиною, але технологія передбачала його постійну перегонку, рециркуляцію, тобто він лишався у виробничому процесі, і умови проведення і контролю за перебігом реакції дозволяли контролювати, скільки цього розчинника вилучено з кінцевого продукту, тобто вміст сумарної кількості домішок в готовому продукті був кратно менше, ніж за старою технологією. Ще один підхід, який сьогодні ми не згадували, але він є одним з підходів зеленої хімії, це аналітичний контроль.
Тобто аналітичний контроль процесу протікання реакції дозволяє контролювати, як вона протікає, уникати непотрібних побічних продуктів і контролювати чистоту отримання готової продукції. Наступним прикладом українського виробництва, який відносить до зеленої хімії, є Enzyme Group, яка виготовляє продукти на основі дріжджових клітин. У них є 4 напрямки роботи. Це робота з харчовою промисловістю, кормами тваринними, а також пекарське виробництво і виробництво алкогольних напоїв. Нам більш цікаві саме продукти харчування і корми. Тому що дріжджові екстракти, які отримані з первинно вирощених дріжджів, сахароміцетів, вони є харчовими добавками, вони є природними підсилювачами смаку, і вони цілком успішно і безпечно замінюють глутамат натрію. Ви знаєте, що глутамат натрію – це хімічний підсилювач смаку, який настільки широко використовується виробниками, що часто, власне, він вже викликає алергічні реакції. Так от, використання цих харчових добавок підсилює смаки різних продуктів, але вже абсолютно без шкоди для здоров'я, навіть з користю. Ну і кормові добавки на основі дріжджових продуктів для годівлі тварин також замінюють антибіотики. Знову ж таки, це сприяє зменшенню захімленості, скажімо так, кінцевої продукції, тобто м'яса, наприклад, великої рогатої худоби. Продукт буде готовий більш безпечно для людини, ну і тварина себе явно краще почуватиме. Ще одним прикладом є Міцелія Тех. Це стартап, який виготовляє різні матеріали на основі міцелію грибів. Це той випадок, який ми наводили приклад, що є один з підходів зеленої хімії для підбору сировини – це використання відновлюваних природних матеріалів. Міцелій чудово росте. От, матеріал, який отримують від подібної до шкіри, виготовляється з міцелію гриба, який вирощений на деревній конопляній тирсі. Поки що йдуть ще розробки, в принципі, є матеріал, вже подібний до шкіри, він вже доступний для продажу, але розробники вважають, що матеріали на основі міцелію можуть і замінювати пластикове опаковування. Тобто отримувати пластмаси, які є біологічно розкладними для заміну нафтовим традиційним пластмасам. І ще один приклад впровадження зеленої хімії в Україні – це компанія Рекава, яка виготовляє різноманітну продукцію з відходів кавової індустрії, тобто як вихідну сировину, відпрацьовують гущу кави після її використання, тобто відходи. У них є ряд продукції з використанням цієї сировини. Це в першу чергу аромасвічки, є найбільш популярний їх продукт з різноманітними кольорами і запахами, але також вони виготовляють стаканчики одноразові з переробленою гущею, виготовляють декоративно оздоблювальний матеріал, біорозкладну плитку, яка також містить, крім гущі, ще яєчну шкарлупу, цедр цитрусових, і цей матеріал дуже гарно механічно обробляється. Тобто він не так, що міцний, як будівельні, але він декоративний для оздоблення приміщень цілком підходить нормально. Ну і у них є ще інші розробки, зокрема ті ж горщики для вирощування розсади. Такі от приклади на сьогоднішній день є. Тобто цими не обмежуються. Вони є ще компанії, які в основу свого бізнесу поклали використання природних матеріалів, не хімічних продуктів нафтового походження, для того, щоб отримати кінцеву корисну споживчу продукцію, але при цьому наносячи якомога меншу шкоду. І далі на завершення моєї доповіді хотілося б вам запропонувати одну практичну вправу. Вона стосується оцінки життєвого циклу для меблів, які садові меблі, що це важливо, виготовлені з деревини, з пластику і алюмінію. Стартові умови у всіх вони однакові, це комплект меблів для садового використання, тобто зовнішнього на вулиці, для 4 осіб. От. І трошки початковий старт інформації про оцінку життєвого циклу, оскільки я дещо розказував
дуже таки загально, але хотілося б дещо конкретніше прояснити по окремих стадіях. Як я казав, одним із елементів оцінки життєвого циклу є збір по факту використання сировинних і енергетичних ресурсів, які потім всі ці потоки трансформуються в категорії впливів на довкілля і на здоров'я людини. І тут представлені всі основні впливи, які розглядаються в межах оцінки, в рамках оцінки життєвого циклу. Тобто це і зміни клімату, використання води, землі, потенціал закислення довкілля, в першу чергу це водойм, потенціал руйнування озону, токсичність для водойм, для ґрунтів, скажімо, токсичність для людини, канцерогенна, неканцерогенна, ну і ще ряд інших. Загалом їх, як бачите, 16 категорій впливів. Треба розуміти, що одна і та сама речовина може бути відноситься до різних категорій. Тобто вона може бути, скажімо, як фреони і руйнівниками озону, але також фреони є парниковими газами, тобто вони вносять певний вклад в категорію зміни клімату. Так само, як і оксиди азоту, вони є і парниковими газами, але вони і сприяють закисленню середовища. Оскільки в кожну категорію можна потрапляти різна кількість речовин, необхідно внести якісь однакові одиниці виміру, які, скажімо, традиційно ми знаємо, глобальне потепління виражається в кілограмах еквіваленту вуглекислого газу. Але також такі уніфіковані показники є і для інших категорій, які тут представлені. Відповідно, пропонуючи вам сьогоднішню вправу, практичне якесь заняття, звичайно, ми всі категорії не можемо розглянути, це нереально, але ми розглянемо конкретно категорію глобального потепління. Оскільки в цю категорію потрапляють багато різних речовин, щоб уніфікувати їх і привести до вуглецевих одиниць, були введені коефіцієнти глобального потепління, які ви бачите на цьому екрані. Як бачите, для фреонів це сотні або тисячі, коефіцієнт порівняно з, власне, вуглекислим газом. І для того, щоб порахувати в еквівалентах вуглекислого газу, використовують формулу, де фактичні кількості речовини, скажімо, в кілограмах помножать на відповідний коефіцієнт, і маємо той самий потепління, ефект глобального потепління, який еквівалентний викиду тієї кратної кількості вуглекислого газу. Так от, переходячи, власне, до меблів. Якщо подивитися на життєвий цикл меблів, які виготовлені конкретно з сосни, то починається все з вирощування лісу. Потім ліс зрізається, везеться на пилораму, де його обшкурюють і виготовляють дошки для подальшої переробки. Оскільки це меблі садові, вони будуть використовуватися в зовні приміщення, обов'язково потрібна обробка цих пиломатеріалів під тиском. Тобто в спеціальних і герметичних ємкостях деревину обробляють хімічними речовинами для зниження їх, для підвищення їх стійкості до бактерій і для підвищення їх стійкості до атмосферних впливів, в першу чергу вологи і сонця. Це все відбувається під тиском, достатньо високим, просочується деревина хімікатами, вона стає більш стійкою до впливів зовнішніх природних чинників, після чого меблі виготовляються, вони, власне, використовуються і утилізуються. Під утилізацію в даному разі ми розуміємо, що деревина потрапить на звалище побутових відходів, де вона буде поступово руйнуватися в таких мікс аеробних і анаеробних умовах. На кожній з цих стадій, якщо подивитися на табличку, ми маємо певні викиди газів, які ми відносимо до категорії парникових. Це сам вуглекислий газ, а також метан і монооксид азоту. На стадії використання хотів прокоментувати, є викиди парникових газів. Чому? Тому що це меблі для зовнішнього використання і періодично їх необхідно обробляти якимись біозахисними розчинами, хімікатами,
для того, щоб вони все ж таки деревина це не гнила, тому саме в цьому етапі є певні споживання хімікатів, відповідно, вони супроводжуються викидами парникових газів. Це не тільки викиди безпосередньо під час цієї стадії, але також, якщо це, скажімо, вирощування лісу, то це використання, тобто ці викиди парникових газів під час роботи лісової техніки. Тобто це витрати на енергоносії. Для меблів з пластику життєвий цикл починається з добування нафти і газу, вона переробляється, виготовляється поліпропілен, з якого литтям виготовляються меблі, потім вони використовуються і утилізуються. Для стадії використання, як бачите, нуль, ніякої обробки не треба, викидів не спостерігається, меблі просто собі існують. І ми маємо інший комплект цифр по всіх газах, які ми відносимо до парникових газів. З сумою по всіх кожному газу, але чи багато, чи мало, зразу так сказати важко. По циклу для алюмінію ми вважаємо, що частково алюміній використовується з алюмінієвого брухту, а частково добувається з бокситів 50/50. Боксити вилуговуються, вимивається алюміній, піде плавка, лиття власне меблі і використання. Так само стадія використання викидів парникових газів не спостерігається, ніякої обробки цим меблям не треба. І знову ми маємо суму викидів по кожній із стадій. І тепер, власне, після цих моїх коментарів завдання. Ось є така табличка. Коли ми зводимо всі викиди конкретних окремих газів, вуглекислого газу, метану, оксиду азоту для кожного комплекту меблів, ми маємо цифри в абсолютних кількостях викидів в кілограмах з розрахунку на один комплект. І завдання стоїть таке. Необхідно порахувати еквіваленти вуглекислого газу для кожного з комплекту меблів і на основі цього для категорії вплив на глобальне потепління зробити висновок, який з цих меблів, який з цих типів меблів має менший вплив на довкілля, саме на сприяння глобальному потеплінню. Ну, власне, задача чисто математична, відносно проста. Давайте можемо порахувати і через кілька хвилин розглянемо кінцевий результат, чи ви отримали ті самі цифри, як вони, чи приблизно такі, як вони у мене. В рамках нашої сьогоднішньої зустрічі, звичайно, завдання достатньо просте, враховуючи обмеження в часі, але треба розуміти, що цей приклад був вибраний саме тому, що це однотипні вироби, які мають однакове призначення, просто вони виготовлені з різних матеріалів. Якщо брати більш складні приклади, наприклад, упаковка пластикова і паперова, то треба враховувати те, що паперова може бути одноразова, а пластикову використовуємо кілька разів. А пластик буває різний, буває з крохмалю, як сучасний, ви знаєте, в супермаркетах, який навіть просто від простого лежання, навіть в темному місці, просто розсипається через кілька місяців до трухи буквально. А є пакети і інші міцніші, з нафтової сировини, які більш тривалі і фактично вони функціонують, поки вони або не дуже брудні, або не порвуться. Відповідно, ступінь багаторазовості їх використання і інше, тобто там значно все складніше рахувати, система більш складна. Але чисто наочно вам показати, що це таке, як воно робиться, був обраний саме цей приклад. Ну, я думаю, що перейдемо до наступного, до останнього слайду. У мене такі от цифри розраховані, тобто якщо порівняти потенціал глобального потепління і вплив в цю категорію меблів з різних матеріалів, то ми бачимо, що беручи до уваги тільки ці три гази, про які були вказані, найбільш чистим, скажімо так, є комплектом меблів з сосни, далі за ним буквально поруч іде меблі з пластику, а от меблі з алюмінію кратно перевищує за рівнем парникових газів за викидом для виготовлення і експлуатації цих меблів. В першу чергу, тому що
це достатньо енергоємке виробництво, необхідна велика кількість викопного палива для процесів плавлення алюмінію, і саме тому кількість вуглекислого газу на один комплект достатньо велика. Але це ми враховуємо те, що є частковий рециклінг алюмінію, тому що якби це був комплект повністю з бокситу, без рециклінгу, то там вже була цифра не 404, а 600 кг еквівалентів вуглекислого газу. На цьому хотілося б свою презентацію завершити і подякувати всім за увагу, всім присутнім. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Так, і пропоную продовжити і про програму акселерації зеленої хімії, яку нам презентує Олена Табачук, програмна менеджерка бізнес-акселератора зеленої хімії Центру ресурсоефективного та чистого виробництва. Олена, запрошую вас до слова. Добрий день всім учасникам. Так, мене добре видно, чути, сподіваюся. Чуто, видно, супер. Все, дякую. Як казав попередній спікер Олександр, в Україні вже є підприємства, які впроваджують принципи зеленої хімії. І як ми бачили з прикладів, це переважно або великі компанії, такі як Фармак, які мають значні фінансові та інфраструктурні можливості, або ж це компанії, стартапи, як, наприклад, Рекава, які лише починають свою діяльність, і часто саме цим маленьким стартапам необхідна підтримка. І акселератор зеленої хімії спрямований на те, щоб підтримати саме такі нові інноваційні проекти. І я трошки більше про це сьогодні зараз вам розповім. Також я розкажу, які тематики стартапів ми очікуємо побачити в акселераторі, а також про важливість партнерства для розвитку зеленої хімії. І розповім про глобальний хакатон зеленої хімії, який ми вже провели цього року, і про це вже не раз сьогодні згадувалось. Тож, як і цей захід, акселератор є частиною міжнародної ініціативи глобальна програма інновацій та мереж у зеленій хімії, основна мета якої посилити потенціал зеленої хімії у всьому світі шляхом підтримки як промисловості, так і різних наукових установ. І цей проект реалізується Організацією Об'єднаних Націй з промислового розвитку за фінансової підтримки Глобального екологічного фонду. Головним виконавцем в Україні є Центр ресурсоефективного та чистого виробництва, а головним виконавцем якби по всьому світу є Центр зеленої хімії та зеленої інженерії Єльського університету. І протягом останніх 2 років ми вже зробили багато кроків для поширення зеленої хімії в Україні. І якщо вам цікаво дізнатися більше про результати реалізації програми, будь ласка, або переходьте за посиланням, або скануйте QR-код, там ви зможете знайти, наприклад, записи всіх попередніх вебінарів та тренінгів, а також інші інформаційні матеріали, які ми створювали в рамках цієї програми. Тож, що таке акселератор зеленої хімії? Це комплексна 3-місячна програма підтримки стартапів, яка надає необхідні знання, інструменти та підтримку для перетворення перспективних ідей у сфері зеленої хімії на успішні бізнеси. Основна цільова аудиторія – це стартапи, у яких рівень готовності технологій, тобто TRA, знаходиться на рівні від 1 до 3. Тобто перший рівень – це коли основні принципи технології, продукту розроблені та описані, а третій рівень – це коли вже є експериментальне підтвердження концепції. Це наші, так сказати, ключова аудиторія, однак якщо ваш інноваційний проект знаходиться на вищому рівні розвитку, ми теж запрошуємо вас до акселератора, адже кожна заявка буде передивлюватися в індивідуальному порядку. Це навчання, як я вже сказала, буде тривати 3 місяці у гібридному форматі, і я хочу наголосити, що для стартапів, для інноваційних проєктів вартість участі в акселераторі повністю безкоштовна. І щодо основних етапів, прийом заявок від стартапів ми розпочнемо в березні.
Про це будемо додатково оголошувати на сайті Центру ресурсоефективного та чистого виробництва, а також в наших соціальних мережах. Тож, будь ласка, підписуйтеся, щоб не пропустити це. Відповідно, в квітні ми оберемо учасників і вже в травні розпочнемо навчання. Це все навчання, весь цей акселераційний період закінчиться у вересні на демо-дні. Це фінал, по суті, на якому команди презентують перед журі і інвесторами свої бізнес-ідеї. Тобто це можливість представити свій проєкт та знайти партнерів та інвесторів для його подальшого розвитку. І як такий заключна подія у 2025 році це буде глобальний хакатон зеленої хімії. Він не відноситься до акселератора безпосередньо, але також пов'язаний із розвитком інновацій із зеленої хімії. Тематики стартапів, які нас цікавлять, охоплює усе, що відповідає принципам зеленої хімії. Це від створення безпечних матеріалів з відновлювальних джерел до зменшення відходів та викидів у виробництві. Це можуть бути альтернативи якимось уже відомим небезпечним речовинам. Це може бути використання вторинної сировини для нових матеріалів. Це може бути якесь технологічне рішення для оптимізації якихось певних процесів, щоб зменшити їхній екологічний вплив. Але якщо у вас є ідея, яка виходить за межі представлених тем, але все ще підтримує зелену хімію, ми також вас чекаємо. Наприклад, це може бути якась там платформа на основі штучного інтелекту, яка дозволяє обирати там кращий розчинник чи кращу речовину, чи шукати ефективніше якусь безпечну заміну. Це все входить якби в фокус акселератора, і ми будемо дуже раді бачити такі проекти і допомагати їм розвиватися. І, звичайно, чому варто взяти взагалі участь в цьому акселераторі, що це дасть для проєктів? Перш за все, це можливість співпраці з провідними галузевими експертами та менторами, щоб удосконалити свою інновацію. Це не зупиняється лише на хімії. Ми будемо надавати навчання з різних аспектів. Це може бути фінанси, маркетинг, побудова ефективної бізнес-моделі, налагодження партнерства, підготовка презентації тощо. Учасники акселератора також безпосередньо будуть брати участь у різноманітних заходах, де будуть представники промисловості, потенційні партнери та інвестори. Це будуть як суто так українські заходи, так і міжнародні в рамках цього глобального проєкту. Також ми будемо допомагати стартапам налагодити партнерство з промисловими підприємствами, щоб протестувати їхні рішення на реальних виробництвах і, можливо, використовувати цей досвід в майбутньому для покращення своєї ідеї. Також будемо забезпечувати співпрацю з науковцями, допомагати знайти доступ до спеціалізованих лабораторій, обладнання та інших ресурсів для проведення досліджень та підготовки до випробувань. Крім того, ментори та експерти допоможуть підготувати якісні матеріали для презентації перед інвесторами, щоб залучити фінансування. І, звичайно, всі стартапи, всі проекти ми будемо, так сказати, рекламувати через свою мережу, щоб про них дізналося якомога більше людей. Програма навчання поєднує як теоретичні, так і практичні модулі. Це буде переважно відбуватися онлайн, і також будуть сесії з менторами та такі чекін сесії, де ми будемо оцінювати ваш прогрес протягом акселератора. Це все триватиме 12 тижнів, буде у гібридному форматі, тобто протягом цього періоду декілька разів ми будемо збирати учасників у місті Київ, ми забезпечимо проживання, харчування, все як має бути. І крім того, для команд, які безпосередньо знаходяться в місті Київ, буде можливість відвідувати, так сказати, офіс, де вони можуть спокійно попрацювати над своїми проектами. І завершиться програма демо-дня, де учасники представлять свої проекти перед аудиторією потенційних партнерів та інвесторів. Ми запросимо туди максимальну кількість зацікавлених людей, яких тільки зможемо.
Однак ні діяльність акселератора, ні розвиток стартапів неможливий без партнерства. Тому ми зараз активно шукаємо партнерів для акселератора, які зможуть допомогти стартапам в різних сферах. Це може бути менторство, тобто підтримка стартапів через експертні консультації та наставництво. Тобто це передбачає участь в акселераторі та хакатоні ролі менторів, тренерів чи членів журі. Це може бути ресурсна підтримка, тобто надання необхідних ресурсів та, можливо, якогось доступу до обладнання чи виробничих потужностей для створення прототипів та тестування інновацій. Звичайно, дуже важливими для стартапів є інвестиції, тому ми також будемо намагатися залучити фінансову підтримку для перспективних проєктів. Також ми шукаємо партнерів для наступного хакатону, і цим партнерам пропонується надати реальне завдання, над вирішенням яких працюватимуть учасники хакатону. Про хакатон я розповім ще детальніше і наведу приклад, як це реально спрацювало цього року. І, звичайно, ми запрошуємо до співпраці всіх інших зацікавлених сторін, які будуть допомагати розвивати зелену хімію в Україні. Це можуть бути якісь лабораторії, навчальні заклади, громадські організації, які працюють в цьому напрямку. І про переваги партнерства. Перш за все, ви отримуєте доступ до інноваційних ідей, що можуть стати основою для нових продуктів або послуг, або, наприклад, допоможуть вирішити якісь ваші болі. Ви також познайомитеся з командами і, можливо, знайдете якогось талановитого фахівця до себе в команду або запропонуєте їм якийсь новий проект. Про усіх партнерів ми будемо розповідати у всіх наших комунікаційних матеріалах. Це публікації у ЗМІ, публікації у соціальних мережах, фото, відео, заходів, рекламні пости, роздруківки різні. Також буде можливість, окрім учасників акселератора, ви будете також контактувати з іншими експертами, з науковцями, підприємцями та різними міжнародними організаціями, які також уже долучилися до цього проєкту. Окрім того, що ви будете допомагати стартапам, ви також, по суті, формуєте майбутнє хімічної промисловості і задаєте нові тренди на ринку екологічно безпечних продуктів в Україні. І, звичайно ж, це підвищення репутації бренду як інноватора, як відповідального лідера ринку, що дотримується принципів сталого розвитку. Тож, запрошую приєднатися до акселератора стартапи, які хочуть розвивати свої ідеї, менторів та експертів, які хочуть поділитися своїм знанням та досвідом, та промислові підприємства, які готові допомагати стартапам, і всіх інших зацікавлених сторін. Для цього, будь ласка, або контактуйте з нами за електронною поштою чи телефоном, або проскануйте, будь ласка, цей QR-код і зареєструйтеся у відповідній категорії. Якщо виникнуть якісь там додаткові проблеми чи питання, ви можете безпосередньо писати мені. Я з радістю з усіма поспілкуюся, і ми обговоримо найкращі умови співпраці, які будуть вигідні як для нас, так і для акселератора. І зараз я розповім вам про глобальний хакатон із зеленої хімії, який спрямований на пошук інноваційних рішень на основі принципів зеленої хімії. Цей захід є такою унікальною платформою для співпраці між промисловістю та інноваційними командами, що дозволяє знайти рішення для реальних актуальних хімічних викликів за допомогою методології зворотнього пітчингу. Тобто це означає, що саме промислові підприємства формують перелік реальних викликів, з якими вони стикаються, і над їх вирішенням будуть працювати учасники конкурсу. Основна мета – це знайти екологічно безпечні, ефективні та економічно вигідні рішення для цих викликів. І перший такий хакатон ми вже провели з 1 по 3 листопада 2024 року. Цього року партнерами хакатону були Всеукраїнська інноваційна екосистема Сікорський челендж Україна,
А промисловими партнерами, які саме давали завдання для учасників хакатону, була компанія Деламарк, це українська компанія, виробник побутової хімії, та Dow Chemicals, це міжнародна хімічна компанія, що входить до трійки найбільших виробників хімічної продукції у світі. Вони запропонували, кожна з компаній запропонувала своє завдання для учасників. Учасники самі обирали, над вирішенням якого завдання вони будуть працювати. І загалом у нас взяло участь приблизно 40 учасників, це 8 команд, і призовий фонд склав $3,5 тисячі. В принципі, на фото збоку ви можете бачити, скільки було людей. І наші емоції, я вважаю, що цей захід пройшов досить вдало, адже ми отримали багато хороших відгуків із проханням проводити такі заходи і надалі. Тож наступного року ми будемо проводити ще один такий хакатон, але вже з іншими промисловими партнерами. Тож, якщо тут є представники промисловості і ви маєте якісь такі питання, які можна вирішити в рамках цього хакатону, будь ласка, зв'язуйтеся з нами, ми будемо раді вас почути і долучити до цієї активності. На цьому в мене все. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо співпраці або запитання, будь ласка, зв'язуйтесь, пишіть в чаті або зв'язуйтесь за контактами. Крім того, ці презентації будуть вам надіслані після заходу, тож у вас буде доступ до цих контактів. Дякую за увагу. Дякую, Олена. Ну що ж, я думаю, що вартує її дослухатись, долучайтесь. Прошу, є запитання, то пишіть і говоріть. А ми якраз саме і прийшли до нашої рубрики питання-відповіді. Так, я бачу, що у нас у чаті залишилось запитання, на яке ми почнемо з чату. Якраз я вам дам трошки часу, якщо в когось є запитання, щоб ви якраз його сформулювали. В нас є запитання від нашого гостя. Я сподіваюся, що ви, якщо маєте таку можливість, себе переназвете, або можете зараз його це зробити. Доброго дня! Наше підприємство переробних тваринних субпродуктів у сировину для фармпромисловості. Мене цікавить методи очищення біологічних відходів та стічних вод. Також ми використовуємо у виробництві акустичну сову та протеази. Прошу, хто нам допоможе з цим питанням? Я сподіваюся, що Олександр. І я вгадала. Олександр, прошу. Очевидно, це буду я. Загалом, маючи досить обмежену інформацію, важко сказати, яким чином обробляти краще ці стічні води, але традиційно вважається, що за високого вмісту органіки, тобто високого вмісту органічних сполук в стічних водах, їх краще всього обробляти анаеробною біологічною очисткою в закритих ємкостях, в метантенках. Там відбувається і певною мірою стерилізація, вбиваються патогени, але якщо там немає важких металів, то продуктом будуть добрива органічні, крім того, генерується метан, який можна спалювати і використовувати теплогоріння для протікання, для підігріву обладнання, для підігрівання приміщень, ну, з іншими цілями. Тобто приблизно так, враховуючи те, що написав гість, то, на жаль, більш детальної інформації сказати не можу, тому що там є багато чинників, які впливатимуть, що зробити. Але, в принципі, це біологічний метод, я б сказав, що анаеробна очистка. Так, дуже вам дякую за відповідь. Шановні учасники, в нас якраз є декілька хвилин до закінчення. Маємо ще, може, одне-два запитання. Якщо є бажаючі, будь ласка, піднімайте руку, включайте мікрофон і можете задавати запитання. Чудово, все. Тоді я пропоную перейти до завершення нашого заходу і в першу чергу дозвольте, хочу подякувати спікерам за те, що ви поділились з нами вашим досвідом. Окремо слова вдячності нашим учасників за зацікавленість просуваннями зеленої хімії, ваші коментарі, запитання з провадження зеленої хімії. І нагадую, що якщо у вас залишились додаткові питання,
питання чи пропозиції, можете писати в чат і залишайте вашу адресу, на яку б ви хотіли отримати відповідь. Традиційно просимо всіх учасників, ви вже бачите в чаті, оцінити якість проведення онлайн-заходу за посиланням в чаті і залишити ваші відгуки. Ваша думка дуже важлива для нас, адже ми прагнемо вдосконалювати свою майстерність. Нагадаю, що традиційно всі зареєстровані учасники сьогоднішнього заходу отримують презентаційні матеріали з посиланнями та заходьте на наші соціальні сторінки і дивіться на наші посилання, і ви зможете побачити свої фотографії там також. А ми дякуємо, що ви сьогодні були з нами. Бажаємо вам і наснаги, і нових звершень. Дякую, що ви всі допомагаєте крок за кроком впроваджувати нам принципи зеленої хімії в Україні. І до нових зустрічей і нових активностей. Дякую вам.